дорогі бр... Дорогі брати і сестри, отче настоятелю, брати в священстві і особливо сину Володя, також Петро. Сьогоднішні ваші дні – це є такі найважливіші, бо ви розпочинаєте своє життя, я так може до двох скажу, добре, бо нас єднало з Володією і з Петром. Сьогодні треба дуже поважно сказати, отче Володимире, отче Петре. Життя під одним дахом в семінарії не один рік. І в нас якось так випрацювалося таке звернення один до одного. Ми дуже часто говорили «батько», а я до них «сини». І тут, знаєте, дуже гарне таке, бо все-таки родиться якийсь такий зв'язок між людьми, коли живуть під одним дахом, мають одну спільну мету, одне якесь таке життя. І також можу сміливо це казати «сини». Може, сьогодні так Володя більше в центрі, бо завтра ми йдемо Петра. Але прийміть це як двоє до себе ці слова. День зіслання Святого Духа є для вас початком дуже важливої місії. Якщо так пам'ятаєте слова Ісуса, Він казав в такий спосіб, що треба, щоб я відійшов від вас, але прийшов Дух, який вас всього навчить. 7 років семінарії – це були 7 років такої доброї науки, але що всього не знаєте. Тому що Дух Святий вас всього навчить. Знаєте, скільки років будете жити в священстві, тільки будете вчитися. І це товаришування Святого Духа є надзвичайно важливе. Знаєте, я теж пригадую свої примітції, це вже було років 20 тому. Та теж дивився, знаєте, так пригадував ті всі ті події, і знаю, що ви відчуваєте зараз, як руки тремтять, як голос тремтить, і що відчуваєте. Знаєте, і так дивлюся на це і хочеться вам повторити такі слова мого особистого теж отця-вихователя, отця Генріка Мосінга, я думаю, багато хто священиків знає. Він колись мені так сказав, щоправда, він не дожив до того, як я був вже священик, він помер набагато швидше. Він мені колись такі сказав слова, які вам трошки вчора повторив вам перед свяченнями самими. Він мені так казав колись так, що нехай твоя кожна служба, яку ти будеш відправляти колись в своєму житті, буде як перша і як остання. Тобто, нехай будуть такими, щоб ти переживав те, що ти здійснюєш. Він каже, і хай руки тремтять, хай голос тремтить, але ти переживаєш цю тайну. І знаєте, це так дуже цікаво, бо я так після, скажімо, 5 років священства теж над тим дуже добре задумався. Бо приходять моменти такої так званої рутини, коли людина, особливо коли є вікарієм, допомагає пробощу, настоятелю, куди ходить, їздить, багато має служб, входить в таку рутину, і пізніше людина трошки так розпочинає втрачати оцей запал. Він дуже важливий, щоб його повертати. Знаєте, ці слова його дуже сьогодні навіть пригадую і стараюся теж виконувати, щоб кожна Євхаристія була саме такою. Як в перший і як останній раз. Завжди так. І тайна самого священства, яку ви зараз розпочинаєте переживати, вона є надзвичайно глибокою і незрозумілою до кінця. Знаєте, так вчора, що собі думав, ще раз так приготовляючись, знаючи певні моменти, шукав дуже багато різних таких мені пригадувань від святих отців церкви. Ви знаєте, є таких дуже багато. Що вони говорили про саме священство? Знаєте, знайшов спільний знаменник усіх тих, ну це досить така груба книга, яка
показує нам їхні всі цитати відносно священства, що вони думали, і вони там дословно всі показують і кажуть, що священик має бути лікарем. Оці церкви – це є до якого віку, до восьмого майже віку існування церкви, це найпізніші оці церкви. І вони казали так, що священик це має бути правдивий лікар. Вони так порівнювали і казали так, що адже коли нам погано, ми йдемо до лікаря звичайно. Тобто ми знаємо, наше тіло хворіє, ми потребуємо, щоб нас хтось вилікував. Ну сьогодні, я думаю, кожен знає про медицину, знає, як це є. І приходимо і кажемо, мене болить, дайте мені якісь пігулки, дайте мені ще щось. А вони кажуть так, священик – це є набагато вище, ніж звичайний лікар, адже він лікує те, чого не видно. Він є лікарем душі, адже від його лікування залежить, чи душа буде мати життя вічне, а не просто життя в цьому світі. І дуже цікаві слова, знаєте, він так, оці церкви кажуть дуже великою повагою на це. Кажуть, що це саме має бути лікарем. Це перший знаменник, який вони говорять. Знаєте, якщо ви пам'ятаєте святого Альберта Хмельовського, я думаю, правда, святий теж наших земель, він колись дуже таку гарну цитату сказав відносно священства. Він казав так, що дуже цікаво прирівняв. Він сказав так, що якщо ви хочете доброго хліба, щоб хліб, то треба дуже добрий піць. І священик це має бути добрим хлібом, який випікається в доброму піці. А піць, ви знаєте, правда, він вимагає і своєї конструкції, і відповідної температури, і всього іншого. Не говорю так, що коли хочете доброго лікаря собі, то йому треба дати добрі можливості до цього. Знаєте, коли це так не тільки до вас, говорю, але так для майбутнє, щоб ви теж пам'ятали, коли будете мати в своєму житті, будете настоятелями, і будете мати теж, дай Боже, колись семінариста, так як отець Юрій має дуже багато, скажімо, дуже багатий на них, треба створити певну атмосферу, щоб це покликання було, зросло так, як в піці, щоб добрий хліб вийшов. Знаєте, ми так можемо жартом дивитися на це, але дійсно реально так є. Зважте, ви зростали в атмосфері такій. Бог нам дає кожному свій досвід життєвий. Дає свою родину, з якої ми виходимо, дає своїх друзів, приятелів, тих, кого ми зустрічаємо по дорозі, колежанок і багато-багато інших людей. Це така атмосфера, яка творить наше покликання. І ми тут ростемо, ми живемо. І в кінці приходить момент, щоб цей хліб витягнути з того піця і дати людям. Прийде момент, коли ось він вже приходить, бо так насправді 2 тижні відпустки після семінарії – це не є багато. Далі є реальне життя. І тут прийде момент давання себе іншим, так як добрий хліб. Бачите, це ще одна така аналогія. А так повернуся до оцій церкви, і знаєте, вони так дуже цікаво говорили про те, і вони кажуть так, особливо, думаю, пам'ятаєте такого святого Амврозія, святий Амврозій, отець церкви, і він пише такі листи до священика Констанція, і пише до нього дуже цікаві речі, і йому пропонує, каже так, якщо ти хочеш бути добрим священником, то послухай мої настанови. Ну, святий Амброзій був авторитетом дуже великим, і його настанов треба було слухати. Він так каже до нього. Я так вам дуже скоротив це, бо там насправді дуже багато він описує. Перша настанова звучить в такий спосіб. Збирай з моря Святого Писання. Дивіться, ця казальниця Амбона, вона є в вигляді такої лодки. Бачите, ми це такі колись, як будували костели, вони завжди, люди, мали сенс того, що, для чого це є. І це було всім ясно, що коли є, читається Святе Писання,
коли говориться проповідь, це має бути момент збирання. Тобто той, хто виходив говорити на амбону, він мав би, як святий Петро, закидати сіті, ловити рибу. А він, святий Амброзій, каже так, збирай з моря Святого Писання. Без нього проповіді стануться пусті. Він каже так, що без нього ви будете пропонувати себе, але не Бога. І тому Святе Писання є надзвичайно важливе. Перше. Дивіться, друге, настанову, яку він говорить до священника Констанція, каже так. Слова нехай будуть ясними і прозорими. Тобто слова нехай будуть ясними і прозорими. Не видумуй. Говори ясно. То, що ти збираєш зі Святого Писання, маєш подати людині ясно і прозоро, щоб людина не додумувалася, щоб люди, які слухають, ясно зрозуміли Слово Боже. І це далі, як він дає настанову. Підпережи свої уста сенсом. Говори сенсовно. Він каже, бо коли людині говориш будь-що, без сенсу, людина ствердить, що слухати без сенсу треба Бога. Немає сенсу слухати Бога. З сенсом. І це далі каже так. Застосовуй властиві ліки. І знову вертається до, як до лікаря. Каже так, священник той, хто говорить, і той, хто лікує. Але лікує слово. І каже, якщо потребує, наприклад, хтось, хто кому треба відкрити рану, щоб витягнути з неї гній, маєш її розрізати. І застосувати властиві ліки. Якщо хтось потребує тільки легенького перев'язування ран, маєш так зробити. Не можеш тому, хто опарив руку, розрізати рану. Треба достосувати властиві ліки. Бачите, такі цікаві має святий Амброзій, віця, а святий Єронім, теж знаєте такого, правда? Святий Єронім теж говорить дуже цікаві речі. Він каже, теж до такого священника Непокіяна. Він каже, такий спосіб. Зрозумі, що значить твоє ім'я. Це першу раду дає. Зрозумі, що значить твоє ім'я. Дивіться, Володимир, так? Той, хто має володарювати. Має владу мати. Владу над чимось. Дивіться, Господь в твої руки дає владу найважливішу. На ті слова ось тіло і кров зробити, щоб звичайного хліба і вина сталося тіло і кров Христова. Дивіться, володарюй. Петро, скеля. Да. Той, хто має бути міцним. І це дуже цікаво. Пізнай своє ім'я. І далі він каже, знову каже, читай Святе Писання. Бачите, він знову нам радить, читай Святе Писання. І Єронім ще додає таку цікаву раду. Він каже так, єдність науки і вчинків. Нехай те, що ти проповідуєш, буде в твоєму житті. Нехай те все, що станеться і через свої уста засіваєш в людях, буде в твоєму житті. І знов каже, проста вимова. Не треба говорити дуже тяжкі речі до людського серця. Бо людське серце як земля, а твоє слово має бути як пшениця. Просто засівай. Сій і будеш мати. Дивіться, сини дорогі, ну таки хотів вам щось таке знайти і запропонувати, бо я знаю, бо перша Євхаристія, вона завжди дуже важлива. Вона залишиться в пам'яті, завжди залишиться такою, яка буде вам показувати важливість того, тієї місії, яку ви маєте тепер давати людям. Будьте добрим хлібом. Творіть навколо себе добру атмосферу. І пам'ятайте ці настанови святого Амброзія і Єроніма. Я потім колись з вами з ними поділюся. Знаєте, так, мене атмосфера така урочиста, потім поділюся,
щоб, знаєте, таке, колись сталося таке певним гаслом життєвим, щоб оце життя священницьке прожилося з якістю. Знаєте, не просто, бо я священник і так далі. Якість священницького життя дуже покаже найліпший приклад. І думаю, що всі, дорогі брати і сестри, ми сьогодні є тут, на цьому місці, і ми, думаю, розуміємо, що саме те, що між нами є нові священники, які в цьому часі потребують величезної молитви. Це своєрідний від вас може бути подарунок. Знаєте, подарунок такої неустанної молитви за Володю, за Володимира і також за Петра. Щоб це був такий своєрідний піц, в якому цей хліб постійно буде випікатися. Тобто постійна атмосфера молитви. Дуже дякую, що ви все-таки допровадили їх до священства. Оцю настоятелю Юрію теж дуже дякую. Бо, знаєте, так дивлюся, що все-таки ця атмосфера, яка була створена, вона є дуже важлива. На черзі Роман, там потім Віктор, що є, надіюся, Віктор теж дойде. Знаєте, якось зі всіма мав таку, скажімо, стичність. І дуже радую, бо коли дивишся на сучасний світ, то насправді дійсно сьогодні світ потребує священників якісних, добрих. Знаєте, не кількісні, але якість. Бо якість зробить більше, ніж кількість. І про таких священників моліться. Завжди просіть, щоб Бог з них за все своє життя зробив дуже великі кількісних, тобто не кількісних, але якісних священників. Щоб вони потім були тими, які будуть як святий Єронім, не знаю, можливо, як святий Амброзій, знаєте, в своєму часі, щоб їх теж назвали святими. Ну, з Богом вам у вашому житті священницькому. Амінь.